Бачили фотографії з зустрічі з президентом. Це, можна сказати, буде новою доктриною технологічного захисту нашої держави. Це або в них дуже багато піхоти, або дуже мало техніки. Ні один піхотинець з 12 одиниць техніки не дійшов ближче до кілометра до нашого переднього краю. Чи дійсно це таке чудо зброя, яка згодом витіснить геть усе інше? Не кожен день оператори бачать в окулярах FPV-шника вертоліт. І тим більше ще це був вертоліт Мі-24. Дмитро, дякую, що знайшов час. Знаю, у вас зараз купа роботи, всі зайняті. Для глядачів про всяк випадок нагадаємо, нещодавно 5 підрозділів – Фенікс, Птахи-Мадяра, Рарог, К2 і Ахілес спільно оголосили про масштабування. Тепер це буде 4 полки окремих і окрема бригада безпілотних систем. Розкажи трохи більше про цю ініціативу. В першу чергу це ініціатива президента була об'єднати 5 кращих підрозділів безпілотних систем, які показали свою ефективність на полі бою. Вони масштабуються. Це, можна сказати, буде новою доктриною технологічного захисту нашої держави. Це будуть підрозділи, які своїми технологічними здібностями будуть захищати наш хребет наших сил оборони. Це нашу піхоту, в першу чергу. Бачили фотографії з зустрічі з президентом. Про що говорили? Президент підтримує розвиток напрямку безпілотних систем. Всі прекрасно розуміють, що це інновації, завдяки цього можна багато досить таки роботи робити, зберігаючи живучість нашої піхоти, яка виконує завдання на передньому краї. Він визначив додатково завдання щодо розширення, щодо комплектування, формування, забезпечення всіма засобами, які необхідні нам під час цього проєкту. І поставив завдання певним конкретним посадовим особам, які будуть здійснювати контроль і делегування повноважень своїх для нас в вирішенні тих чи інших питань. Тобто до цих 5 підрозділів буде якийсь інший підхід? Тобто робота їх буде відрізнятися від звичайних підрозділів сухопутних сил? Так, так. Чому саме цих 5 підрозділів? Як вас вибирали? В першу чергу дивилися на результати, які показують на полі бою свою міць, свою стабільність на протязі певного періоду. Це на протязі певних, напевно, півроку останніх. Ми все-таки доказали, що ми є один із кращих підрозділів безпілотних систем. Результати колосальні, як і у нас, так і в інших 4 підрозділів. Це купа знищеної живої сили противника, техніки, артилерії, і стабільність, в першу чергу. Ми стабільно показуємо результат. Тобто є якась статистика, яка ведеться, і просто вони переглядали цифри? І статистика, і цифри, можна так сказати. І, я скажу, дивилися по просуванню противника, ворога на певних відтинках, де виконують завдання ці підрозділи. Тобто це все стабільно. Ти можеш якісь цифри навести, щоб глядач розумів, про що ми взагалі говоримо, про які масштаби? Можна озвучити чи сказати точно, що я пам'ятаю, це крайній місяць нашої роботи, грудень місяць, це знищених 265 чоловік, чи 265 противника – це безповоротні втрати, близько 300 чоловік – це санітарні втрати противника, 65 танків знищено, близько 90 одиниць бойової броньованої техніки, близько 30 одиниць артилерії, транспортного засобу більше 300 одиниць. Досить таки вони колосальні. Але між собою співпрацюєте? Якось до цього ви перетиналися на фронті саме з цими підрозділами? Я скажу, напевно, останніх 4 місяці досить таки часто і постійно, і запозичали досвід, і ділилися досвідом з цими підрозділами. Ми завжди з ними спілкувалися, вони нам допомагали в якихось певних аспектах, ми їм допомагали. Коли ти не спілкуєшся з підрозділами, які працюють, просто 5 підрозділів одночасно можуть щось одне й те саме робити, в кого воно вже є і де воно працює. Дарма не гаяти час, потрібно постійно комунікувати, спілкуватися, розвиватися. І коли ти один – це добре, а коли вас 5 – це набагато краще і ефективніше. А можна коротко, тезово якось по кожному підрозділу пройтися? От мені цікаво, я впевнений глядачам теж, в чому їхні сильні сторони. До прикладу, Птахи-Мадяра, що б ти виділив? Це, можна сказати, гуру нашого проєкту. Це люди, які з першого дня війни почали розвивати напрямок БПЛА, а станом на зараз вони вже освоїли і РЕП, і РЕР, координацію, взаємодію. Це все Птахи-Мадяра.
просто з такою ефективністю і якістю, як вони знищують живу силу противника, ну, нам 4 можна позаздрити. В чому секрет успіху? Це перша бригада, тобто це якийсь такий рівень, ще, напевно, рік тому ніхто б навіть не повірив. Ну, секрет успіху в тому, що там є потужний командир, Роберт Йосипович, в нього є потужний кістяк, це його команда, і завдяки цьому в них є такий успіх. Я завжди говорив і буду далі продовжувати, що 80% успіху залежить від командира і його команди. Які б в тебе класні пілоти не були, але якщо в них немає певної чіткої команди, вказівок, координації, і в нього немає такого ж самого погляду в його команди, то успіху не буде ніякого. К2. Що виділив? Ну, Кирил Кирилич – це такий справжній піхотний командир, який зараз формується, який трансформується в систему БПЛА. Його піхотний підрозділ, коли був піхотним підрозділом, виконував завдання там на Сіверському напрямку. Це людина, в якої, напевно, 50% надії на успіх підрозділу був положений на БПЛА. Він один із самих ефективних був на той час піхотних підрозділів, де був досить таки на високому рівні розвинутий напрямок БПЛА. Рарох? Олег Хасан, ну, це люди, які виконують вже, напевно, майже рік часу на найважчих напрямках фронту. Вони зараз виконують завдання на Часовому Ярі. В нього теж молода, амбіційна команда, вони теж розвиваються, вони постійно вдосконалюються. Це, можна сказати, такі прості хлопці, які просто беруть і роблять досить таки великий, колосальний кусок роботи. І останній Ахілес, ще кілька слів. Ахілес, інновації, координація, вони досить таки зараз, останніх півроку почали йти вперед за інноваціями. Це теж молода команда, успішна команда. Чому нам потрібні полки і бригади безпілотних систем? Ну, в першу чергу, коли ми будемо розростатися до рівня полка, ми розширюємо свою смугу, де ми будемо захвачувати, ширшу смугу лінії оборони ми будемо захвачувати. Тобто, якщо ми там виконуємо завдання в складі батальйону на ширині смуги 20 кілометрів, ми будемо розростатися там 50, 60, 70. Завдяки цьому ми будемо посилювати наші бригади, які виконують завдання на передньому краї. Ми будемо створювати так звані кіл-зони. це зона, де буде простіше виявити противника, ми будемо її відтягувати від переднього краю в тил противника. Це своєчасність нанесення точних вогневих уражень, заощадженням нашого ресурсу. Це створення належних умов і збереження далі нашої піхоти, яка виконує завдання на передньому краї. Це в першу чергу це зменшення втрат нашої піхоти, зменшення поранень наших хлопців, які виконують там завдання, контроль противника на полі бою, знищення його логістичних центрів на полі бою. Тобто ми будемо розширятися і будемо там брати на себе відповідальність по знищенню від переднього краю і там в тил противника з перспективою там на декілька десятків кілометрів. Давайте більше тоді ще про Фенікс поговоримо. Зараз на 3 ділянках ви працюєте. І я б тут хотів ще зацитувати президента. Він після зустрічі з командирами безпілотних підрозділів сказав: «Значення дронів має стати таким, щоб усе більше і більше унеможливлювати російські штурми». Це зараз дійсно основна ваша задача? Звичайно. В першу чергу наше завдання – це зупинити штурм. Це зупинити ту техніку чи піхоту, яка йде до нашого краю, щоб вона не змогла мати якийсь певний успіх. І завдяки цьому, я скажу, іменно за наші напрямки, це Лиманський напрямок, це Бахмутський напрямок, це Куп'янський напрямок, де ми виконуємо завдання. Чесно, можна зараз з гордістю сказати, що ми просто шукаємо противника. У нас немає штурмів по 15, по 18 чоловік противника, які штурмують наші позиції. У нас немає такої кількості техніки, а якщо ця техніка їде, то вона просто-напросто не доїжджає. Змоделюємо ситуацію. Стандартна картинка, яку ми бачимо зараз багато в інтернеті, 4-5 одиниць броньованої техніки, колона пере на наші позиції. Що може зробити Фенікс? Якщо ми тут виконуємо завдання вже якийсь певний проміжок часу, це однозначно цей напрямок, куди вони прямують, він буде замінований. З 4, якщо це одиниць техніки, запевняю, що 2 точно зразу будуть
підірвані, вони стануть, зупиняться. А інші дві, ну, вони будуть зупинені FPV-дронами, а далі вже робота за скидами операторів мультироторного типу дронів або скиду великих бомбергерів. Ну і так само оператори FPV-дронів вони не будуть зупинятися на тому, поки не знищать крайнього піхотинця, який там намагався чи їхав на цій техніці, і не буде спалена остання одиниця техніки. Найпростіше це зрозуміти на якісь конкретні історії. Можеш пригадати, от що тобі спадає на думку, щоб ми зрозуміли, як воно вже було? Ну, давайте такий самий феєричний наша робота на Бахмутському напрямку. Це було 12 одиниць техніки. Я не кажу, що ми їх самі всі знищили. Це нам допомагало в тому. Ми спільно працювали з 28-ю бригадою. 12 одиниць техніки, з яких 8 зупинилися завдяки нашому мінуванню, нашому і 28-ї окремої механізованої бригади. Ще 4 були знищені FPV-дронами. Ні один піхотинець з 12 одиниць техніки не дійшов десь, напевно, ближче до кілометра до нашого переднього краю. Саме ближче, куди змогла під'їхати один танк, це був Т-80, він під'їхав десь, напевно, за 400 метрів до наших позицій. Він був знищений за допомогою FPV-дронів, всю піхоту познищували скидами, тобто, що це такий коротенький, такий самий феєричний саме феєричне відбиття штурму. Я правильно розумію, що піхота в бій наша не вступила? Ні. Це ідеальний варіант? Це ідеальний. Ну, я рахую, що це ідеальний варіант. Ні один піхотинець не підняв голову з нашої позиції, ні один піхотинець не зазнав втрат в результаті цього штурму. Я мовчу за те, що це була ще і артпідготовка, і прикривали дії їхньої техніки, їхня артилерія, ті самі скиди прикривали, ну, чи робота БПЛА їхнього напрямку теж прикривали ці всі дії. Але завдяки якісній злагодженій роботі операторів це було все зупинено і знищено. Але ж росіяни теж це бачать, вони якось намагаються протидіяти. Що таке одразу спадає на думку, це так звані їхні мангали. І ці мангали, мені здається, вони з кожним місяцем якось прогресують, розростаючись до якихось таких вже трохи сміховинних з одного боку масштабів, але з іншого боку, це працює? Працює, досить таки непогано воно працює. Ті самі откатні траки на танках, які заважають нашому мінуванню. Тобто ж, коли от крайній випадок був, коли танк заїжджав чи їхав в сторону наших позицій, чи вірніше їхав в сторону населеного пункту, від якого ми ще, напевно, 1,5 кілометра по відстані стоїмо, підривається на дистанційному нашому мінуванні, відривається трак, просто-напросто він розвертається і починає тікати. Ну, якби ми називаємо то розвідка боєм, вони пробивають маршрути, пробивають дороги. І цей танк був з таким мангалом, так як от зараз є в інтернет-ресурсах відео, коли вони там наварюють листи з металу, всередині проставки ставлять з резини, з шахтних лент. Тобі ж, воно свою ефективність має. Я скажу, з FPV-дроном уразити з одного попадання такий танк – це досить таки важко. Потрібно мінімум 3-4, а то і 5 разів влучити, щоб його хоча б зупинити. Я мовчу, щоб потім його запалити. Ви самі собі, я думаю, всі розуміють, що запалити просто таку металеву бочку, з яка зверху немає чому горіти, це дуже важко. А які взагалі, за твоїми спостереженнями, найважчі цілі? В нашому випадку, напевно, найважча ціль. В плані того, щоб до моменту її знищення, найважче це, напевно, БТР-82А російський. Він просто не хоче горіти. Просто не хоче горіти. Зупинити його досить таки просто. Хватає підриву звичайної міни, відриває колесо, він вже далі нікуди не поїде. А от спалити його, це стоїть багато. Так сформована ця одиниця техніки, що вона не хоче горіти. В неї є система пожежогасіння, коли ти влучаєш її в паливний бак, який там знаходиться всередині машини, в неї автоматично спрацьовує система пожежогасіння, вона піною давить полум'я і воно не хоче горіти. Тобто, коли їдуть БТР-82А, то наші пілоти наших скидів просто плачуть, бо вони не знають, що з ними робити, як їх палити. Ми вже що тільки не пробували, це досить таки важко. І, звичайно, танки. Танки теж не просто їх знищувати, але коли він зупинений, коли екіпаж з нього тікає, і коли екіпаж десь дуже швидко тікає і не закриває люки, то це класно. Але коли люк закриває, теж треба трішки його поколупати, щоб він згорів.
А якщо до піхоти, вони якось навчилися справлятися з дронами? Та ну, засоби РЕП, і я скажу, в них досить таки непогана підготовка, вогнева підготовка, вони досить таки часто збивають наші дрони стрілецької зброї. Для того, щоб якісно там зайти на знищення того піхотинця, потрібно там зробити 2-3 круга FPV-дроном чи мавіком, потрібно зосередитись, стабілізуватися, прицілитись, в цей момент просто можуть тебе збити стрілковою зброєю. А сказати, щоб приспособились до знищення там, чи протидії, не скажу. Вони вмирають просто від тих дронів, як має бути. Був у вас в лабораторії, бачив, наскільки різна номенклатура боєприпасів зараз є. Яка приблизна кількість, хоча б, щоб розуміти, наскільки кожна ціль має свій боєприпас, який буде найоптимальнішим? Ну, тут потрібно, можна сказати, філософськи підходити до цього напрямку. Я скажу, що для кожної цілі, для кожної одиниці техніки, для кожного піхотинця є свій певний боєприпас. В залежності, де ти знаходиш ту ціль, в залежності, що робиться ціль, на якій відстані ця ціль. Ну, тут досить таки багато факторів по класифікації боєприпасів, вибраних під ціль. Я чому це питаю? Бо для мене було відкриттям, що підрозділи, і, зокрема, Фенікс, він сам займається розробкою БК. Здавалось би, підрозділ має воювати, а не створювати боєприпаси. Це якби задача заводів, якихось підприємців і так далі. Чому воно так влаштоване? Ну, давайте можна проаналізувати підрозділи країн Євросоюзу, чи то саме НАТО, чи Сполучених Штатів Америки. Там на одного піхотинця, який воює, працює 10 людей, щоб забезпечити його дії на полі бою. Для того, щоб наш підрозділ виконував якісно бойові завдання, є такі так звані лабораторії, майстерні, хто їх як називає. Ну, я вже колись, не пам'ятаю, в одному із інтерв'ю говорив, найкращі боєприпаси – той боєприпас, який зробив ти сам. Ти знаєш його можливості, ти знаєш його характеристики, і це вважається найкращий боєприпас. Ти згадав про кількість людей, які в тилу працюють на одного піхотинця, а от на одного пілота скільки у вас працює? Якщо це розрахунок FPV-дрона, на нього мінімум має працювати 4 чоловіка на один розрахунок, бо це має бути 2 інженері, які здійснюють підготовку до бойового застосування дронів. Це має бути мінімум 1 майстер, який здійснює підготовку боєприпасів. І це, можна сказати, і одна людина, яка займається логістикою, зібрати це все вкупу і привести розрахунку на позиції. От це я назвав мінімум 4 чоловіка. Я не включаю сюди ще водія, я не включаю сюди кухаря, який має підготувати йому якийсь там пайок з собою, дати бутерброди чи щось положити, поїсти. Досить таки велика кількість людей, які мають забезпечувати бойову роботу підрозділу. Ми згадували про мангали, про танки, але поруч з цим зараз все частіше бачимо на відео, як в штурми їдуть цивільні легкові автомобілі. Ви з цим стикалися? Стикалися, звичайно, так званий буханкоцит, як ми його називаємо. Це УАЗ-буханка, звичайний, легко броньований, можливо, вони думають, що він... Для чого там роблять мангали, я не знаю. Можливо, для того, щоб коли буде по ньому скид, звичайно, мавіка гранати, щоб вона не впала там на кузов транспортного засобу і був розрив вверху, але воно ніякої ефективності своєї не дасть. Якщо вони думають, що це буде FPV-дрон і він попаде в мангал і з ним нічого не станеться, ні, станеться. Акумулятивна струя на боєприпасі, вона близько метра ефективності її, я не знаю, що вони собі цим накручують, що вони собі думають. Да, коли попадає фугасний боєприпас, який встановлений на FPV-дроні, і він зривається на мангалі, він десь, можливо, щось спасе. Але коли ти їдеш в штурм на такій техніці, я б не радив би їздити на такій техніці. Загалом «Жигулі», які рвуться через поле до позиції. Як ти собі це пояснюєш? Для прикладу, я думаю, всі бачили наш один із таких недавніх випадків. Це були не «Жигулі», це був квадроцикл, який просто розпилило, і з нього нічого не залишилось. Все. Транспортні засоби, легкові, так звані їхні ниви бойові. Теж у нас був випадок, коли її просто розривало. Коли ти попадаєш в легковий, в транспортний засіб типу пікапу, хорошим боєприпасом завдяки FPV-дрону, з використання FPV-дрону з неї просто не залишається нічого. Це або в них дуже багато піхоти, або дуже мало техніки. Ти до якого варіанту схиляєшся?
Та, напевно, і до одного, і до іншого. Для прикладу, останнім часом на полі бою з'явилася група евакуації, тільки підривається танк, чи БМП, чи БТР. Вона пошкоджена, вона ще не знищена. Зразу летить їхній чи БТС, чи інший танк з тросами, чіпляють техніку і пробують евакуйовувати. Це багато про що говорить. Це значить, то, що в них вже дефіцит тієї техніки. По принципу технік, чого вони використовують легкову техніку на полі бою. Один час ми за один день спалили 13 мотоциклів на нашому напрямку. Аналізуючи з перехватів, просто піхота боїться йти своїми ножками, бо думають, коли ти їдеш на техніці, ти швидше попадеш до тієї передової позиції, ти будеш мати якийсь успіх. Ну, я не знаю, що ефективніше. Мені здається, важче боротися з технікою, чи важче боротися з піхотою, яка йде там правильно розкидана по полі бою, чим там знищити просто одну одиницю техніки, яка їде в сторону твоїх позицій. А це в будь-якому разі атака в один кінець? Чи є випадки, коли це може спрацювати? Ну, я не сказав би, що вони спрацюють. Якщо ми там на якомусь певному напрямку його не знищимо, він все рівно буде знищений. Ну, не ми ж тільки одні на полі бою виконуємо завдання. В наших бойових порядках є ще підрозділи бригад, які виконують завдання, є ще деякі резерви, ще є наша артилерія, яка теж допомагає. Ну, по нашій практиці я не бачив ні разу, щоб вони десь там мали якийсь грандіозний успіх чи поверталися назад, там не покусані, можна так сказати. В основному це дорога в одну сторону. Слухай, не можу не спитати про слів. З'явилися повідомлення, відео, я думаю, що не схоже це на якусь фабрикацію, їх занадто багато. Росіяни, як логістичний засіб, збираються використовувати тварин. Ну, це якийсь жарт, це якийсь експеримент в одному підрозділі, чи це дійсно може бути поширення? Ну, не знаю, думають, можливо, це з нашої сторони буде гуманність, коли осли почнуть возити боєприпаси чи носити на позиції. Ну, дякувати Богу, на нашому напрямку не спостерігали ми ні коні, ні ослів, де вони там виконують якісь логістичні завдання. Не скажу нічого на рахунок цього, просто не пересікалися з цим. А загалом, яку найдивнішу таку банзай-атаку, прям суперм'ясну, ти спостерігав по стріму? Що це було? Та коли їхало БМП, підірвалося, і в той момент, коли воно підривалося, на ній була купа піхоти, влітало FPV-дроном туди, і просто це коли там ноги, руки висять з БМП, вона починає горіти. Це така, з розрахунку того, що її виявили, і до моменту її знищення, це десь пройшло там 1,5 хвилини і все. І з неї просто ніхто навіть не вийшов, нікуди не пішов і нічого не зробив. Ми якось з тобою спілкувалися, ти тоді відзначив, що головна задача Фенікса – це спростити життя піхоти. Як ви це робите на ваших ділянках? Та, звичайно, вдається ті самі логістичні завдання, які ми виконуємо. Для чого козакам, які йдуть на передній край, там своїми ногами в повній амуніції, це в середньому десь до 40 кг він несе свого всього на собі, ми звичайно, питну воду, продукти харчування, для чого це все носити на собі, якщо це ми можемо зробити дронами за досить такий короткий період часу, не ризикуючи ніким. Знищення тої самої піхоти. Коли піхотинець противника вночі йде, нашим хлопцям на передньому краї важко його знайти, бо аналізуючи те, що зараз станом на тепер є, наші позиції – це так звані просто великі нори, в яких сидять хлопці і чекають, не дай Бог чого, коли там по погоднім умовам ми не можемо знищувати противника, вони беруть цю роботу на себе. Зараз це все простіше. Для чого ризикувати своєю якоюсь позицією, там 2, 3, 4, 5 піхотинців, вони там мають вилазити, стріляти, бігати, шукати, коли це все можна зробити і FPV-дроном. Це теж багато в чому спрощує життя піхоти. Я не пам'ятаю, напевно, вже півроку точно, коли виліз піхотинець з РПГ, знищив там броньовану техніку противника. Це все роблять зараз дрони. Далі ж спрощає в плані тому, що йому не потрібно сунути це РПГ на позицію, йому не потрібно сунути боєкомплект з собою на позицію, йому не потрібно вилазити, коли їде техніка, ризикувати своїм життям і знищувати техніку. Це вже такі крайні випадки, але на протязі півроку останніх я їх не пам'ятаю. Але тут в медалі є дві сторони. В нас зросла кількість дронів, і в росіян зросла кількість дронів. Очевидно, це теж впливає на життя піхоти.
Ви постійно з ними працюєте, очевидно, розумієш ситуацію от на передньому краю. Як зараз виглядає життя піхотинця? Ну, життя піхотинця виглядає це, я кажу, основне завдання це не спалити свою позицію, де ти сидиш, бо коли ти почнеш там бігати, маякувати, що я тут, дивіться, я от знайшов, я на місці, я тут сиджу, чи коли почнеш вести вогонь там по піхоті противника, тебе так само спалять дрони противника, і туди просто почне все летіти, все на світі. І скиди, і FPV-дрони. Ну, вони точно так само працюють з цієї сторони, як і ми. Нещодавно вийшов матеріал на Wall Street Journal, і вони так, якщо підсумувати, зробили висновок, що зараз в Україні на війні є протистояння російської піхоти і українських дронів. Наскільки це відповідає, ця теза реальності? Ну, напевно, на всі 95, а може і 99%. Бо то, що протистояти нашим дронам може тільки, я кажу, ну, самий епічний випадок – це коли ти заходиш на техніку, а тебе просто збивають звичайною стрілкотнею. Це не реби, не засоби РЕР тобі там мішають. Тебе просто-напросто збиває піхота своїм стрілецькою зброєю. Протистояти їм важко, бо коли в тебе летить один дрон, це півбіди, а коли в тебе летить одночасно, як це там на нашому напрямку, для прикладу, Бахмутський напрямок, коли йде два піхотинця противника, ну, на нього як мінімум летить 2 FPV-дрони, як мінімум 3-4 скида летить. Ну, важко, коли на тебе летить рій дронів, щось їм зробити. Плюс психологічна підготовка, просто постояти, коли кружляє на тобою FPV-дрон 10-го дюйму, ну, таке собі відчуття, одне не із приємних. Постійно розвиваються дрони. Те, що було півроку тому, зараз може вже бути неактуальним. І один з таких останніх яскравих прикладів, які зараз на слуху, це дрони на оптоволокні. Як я розумію, їхня основна перевага – це стійкість до ребу і, скажімо так, стабільний зв'язок, який дозволяє бачити ціль аж до моменту ураження. Чи дійсно це таке чудо зброя, яка згодом витіснить геть усе інше? Вона не витіснить геть усе інше, я в цьому більш чим запевнений. Так, класно, класний засіб для ураження, класно, коли в тебе є телеметрія, управління до самого моменту ураження, коли ти там розглядаєш лице того механіка водія танка чи там бліндаж противника із середини. Ну, але це такий тип дронів, який використовується для певного завдання і ну, в досить такій обмеженій кількості, бо ну, просто полетіти вбити одного піхотинця, ну, це нема доцільності для того. Для того є звичайні FPV-дрони. Це ну, дрон, який має використовуватись для певного завдання. Чи там уразити щось в лісі на невеликій відстані, чи ще щось. Ну, дроном на оптоволокні ми не можемо залетіти на 30 кілометрів. Ну, поки ще нема такого дрона, який вчепить на себе катушку з 30-кілометровим оптоволокном і полетить на 30 кілометрів. А звичайним FPV-дроном можна залетіти. Дальність. Ти ще відзначив для себе якісь мінуси? Той самий захід на ціль. На ціллю не можна досить таки довго зависати, бо він в 2 рази більше, ніж звичайний FPV-дрон. Його можна просто уразити стрілковою зброєю. Ну, я говорю, це дрон просто визначений для якоїсь певної задачі. Коли ми там беремо звичайні FPV-дрони без оптоволокна, вони просто у нас вилітають ну, один за одним для виконання завдань. А цей дрон так ти не зробиш, бо потрібно підняти одне, запустити інше, знайти третю ціль. Ну, якось буде безглуздо, коли ти, я кажу, дроном на оптоволокні летиш вбити піхотинця, він просто тебе зіб'є. Ну, обідно буде. А як щодо пілотів, їм складніше? Тобто має бути майстерність більше, чи навпаки це спрощує задачу пілота? Ні, це не спрощує задачу пілота. Там є певні канони, яких потрібно дотримуватись при старті FPV-дрона, при запуску, при польоті. Ну, досить таки багато є нюансів. Ви самі навчаєте пілотів. Це теж такий неочевидний, як на мене, напрямок поруч з виробництвом, з розробкою якоюсь, ще й школа пілотування, так? Навіщо? Ну, не школа пілотування, це ще так, ну, великі слова для того. Це маленький центр підготовки людей. Чому це потрібно, чому це класно? Бо я вже запевняю, чи я стверджую то, і мене як мінімум 4 моїх колеги, які зараз форматуються з нами, підтримують. Самий кращий інструктор, який буде підготовку здійснювати пілота, це пілот, який вчора працював на бойових вильотах, який вчора був на позиції, який вчора знищував цілі на полі бою. А це найкращий інструктор. Краще нього не навчить ніхто.
І це потрібно робити. І я кажу, в перспективі ми будемо брати досвід птахів Мадяра, в них є свої навчальні центри, в них є свої школи, де вони здійснюють підготовку, і це необхідно. Бо стиль тієї роботи, куди ти приходиш, в який підрозділ і де вони виконують на тому напрямку завдання, вони різні. То є вже в кожного своя школа. Звичайно. Своя школа, свої навчальні центри такі по підготовці, свої інструктора. Кожний день, коли приходить пілот з бойових вильотів, він щось взнає нове. Він десь обходить якісь ті чи інші обмеження, він десь може пробратися туди, куди не можна залетіти, і це все практика. Бойова практика, вона сама ефективна. А коли ти передаєш свою бойову практику для людини, яка тільки вчиться, він то сприймає в себе, впитує як губка. І набагато швидше вчиться. А на твоїй пам'яті, який був найкоротший термін, коли ти людина прийшла, взяла в руки пульт і до першої цілі, яку вона вразила? Дивіться, якщо це оператор FPV-дрона, це не менше місяця. От не менше місяця ти, раніше ти ніяк це не опануєш. Важкий бомбергер, мої одні з кращих розрахунків, які виконують зараз завдання на Куп'янській. В кінці серпня місяця минулого року вони були мінометниками, в середині вересня вони вже палили техніку на Куп'янську. Якби це такі умнічки, це люди, в яких горять очі, які взяли пульт, і от все. І в них дійсно воно виходить, вони вдосконалюються, в них зараз деколи є такі конфлікти, що вони там до того починають там чуть не сваритися один з одним. Сьогодні я поїду на зміну, ти сьогодні не поїдеш, бо ти вчора був, а в нас сьогодні туман, і ти сиди, і я поїду. Є такі. Я їх називаю це самородки, яких треба шукати, ростити, берегти і цінувати. Ти нагадав, до речі, історію. Ми якось записували пілота в Феніксі, і він розповідав, що пішов в дронері, бо був піхотинцем і відчув на собі, наскільки це потужна зброя. А взагалі з піхотинців хороші пілоти виходять? Я на початку інтерв'ю казав, найкращий пілот – це той пілот, який був піхотинцем, який сидів в тій посадці, чи в тій норі, чи в тому окопі, знає, що це таке. А зараз це поширена практика, що піхота до вас приходить? Звичайно, досить таки багато піхоти приходить. Я кажу, в першу чергу, ти цінуєш те, що ти маєш і що ти мав перед тим. Коли останнє тебе пілот здивував? Ти подивився на запис, такий, ого, круто попав? Вчора. Тільки він мене здивував в поганому випадку, бо він не попав в вертольот. Він пролетів над вертольотом, і його від аеродинаміки гвинтів просто знесло FPV-дрон. Це було таке, неприємне здивування, але це досить таки непогано. На нашій прямій пам'яті, якщо я не помиляюся, 2 рази збивали гелікоптери FPV-дроном, досить таки хочеться його збити. Вчора була можливість його збити, але, на жаль, по технічним можливостям і по вибору ракурсу заходу на ціль трішки пілот зробив трохи не так. Але це досить таки вже непоганий результат. Я скажу, з усіх операторів FPV-дронів не кожен день оператори бачать в окулярах FPV-шника вертоліт. І тим більше ще це був вертоліт Мі-24. Але це тим не більше хочеться збити, будемо працювати в тому напрямку. А щоб аж так от здивували, ми здивуємося досить таки рідко, бо для нас це будення, ми бачимо це кожен день. І ти більше дивуєшся, коли оператор не попадає в ціль. От тоді дивуєшся. Коли він попадає, це його робота, він має то робити. Особисто мене, що ще здивувало в Феніксі, окрім бойової роботи, пригадую, ми були на позиції, зняли роботу, повернулися, і в хлопців є там півдня чи день, щоб відпочити, привести себе до ладу і повернутися на позицію. І за цей період хлопці, всі, очевидно, здебільшого молоді хлопці, сіли грати в PlayStation, і це таке було відчуття, начебто ми десь глибоко в тилу, і це звичайні хлопці, які живуть своє життя. Ти як до цього взагалі ставишся? Просто я впевнений, що цивільна людина, їй було важко повірити, що людина, яка 15 хвилин чи 20 чи годину тому повернувся з бойового виїзду, зараз сидить грає в FIFA на PlayStation, це в голову не вкладається. Я до цього досить добре ставлюся. Я взагалі за те, щоб коли ми будемо розширюватись, коли ми розширимося, ми зробимо якийсь такий релакс-центр, куди поставимо купу соньок, телеків, така релакс-зона, святиня, куди можна буде приходити будь-який час, відключитися від
від війни і просто відпочити душею і тілом, можна так сказати. Ну, це нормально. Це нормальна практика. Оператор, коли приїжджає з бойових вильотів, він має відключитися повністю від поля бою, він має то забутися, він трішки має зрозуміти, що він, ну, в першу чергу людина. От, ну, хоче він пограти Соньку, та хай пограє, що тут поганого. Ну, я взагалі категорично проти до цих, ну, таких наших колишніх радянських методів підходів в армії. Я не люблю цього, мені не потрібно цієї такої, ну, совдепщини, можна сказати. А то, що вони роблять там собі, як вони проводять своє дозвілля, то це їхній час, це їхнє бажання. Що хочуть, хай все і то і роблять. Мені головне, щоб це був досвідчений, нормальний оператор, який постійно вдосконалюється і робить свою роботу. І все. А чим він буде? Чи він буде Соньку сидіти, грати добу, чи він буде спати, чи він буде лежати, чи книгу читати. Мені без різниці, аби було йому добре. Що ж, сподіваюся, у вас вдасться. Дякую за розмову. Будь ласка.